Цей законопроект він назрів дуже давно. Справа в тому, що всі питання, які пов'язані з адмінтерустроєм, регулюються на сьогоднішній день, соромно сказати, указом Президії Верховної Ради УРСР від 1981 року. Цей же законопроект, він унормовує всі положення, визначає регіональний рівень, субрегіональний рівень побудови адміністративно-територіального устрою, визначає таке поняття, як громада, яка є основою адмінтерустрою, як і територія, і як об'єднання людей. Так само визначає те, що вже є і об'єднані територіальні громади. Він буде стимулювати ту реформу децентралізації, яка одна є з найуспішніших, і яку я без зайвої скромності скажу, те, що і підтримує, ініціював і уряд Яценюка. Він даватиме можливість, сьогодні йде, стоїть актуальне питання щодо змін меж районів в зв'язку з утворенням об'єднаних громад, зменшення, скорочення кількості районів, об'єднання районів. Ми ж не можемо вже майже 30 років керуватися указом Президії Верховної Ради УРСР. Ось тому обов'язково його треба підтримати, і комітет його підтримав, пропонує Верховній Раді якраз прийняти його у першому читанні.